ще до війни мені пише якийсь дрищ і хоче бігти марафон. Я подивився, думаю, та який ти марафон, друже, ну куди тобі там? Але все це Сергій подолав. Так, із гумором військовий Дмитро Кербут пригадує своє знайомство із побратимом Сергієм Іваненком. Пізніше чоловік згадує ще одного бойового друга – Володимира Черниша. Обоє воїнів полягли на Донеччині минулого року. Вовка – це та людина, яка, мені здається, нема кращого, хто знає щось в автомобілях. Він мене вчив їздити на механіці, місити грязюку в тих клятих сумах. Однокласники, друзі, куми до лютого 2022 року. З початком війни Володимир Черниш та Сергій Іваненко стали ще й бойовими товаришами. На другий день російського вторгнення пішли у військомат. А сьогодні на рідній гімназії номер 18 кожному з них з'явилася меморіальна дошка. У 1999 році Володимир Черниш та Сергій Іваненко залишили стіни цієї школи. А сьогодні повернулися сюди назавжди, говорить директор навчального закладу Оксана Горіна. Вова і Сережа, ви були такими юними, безтурботними у школі, а повернулись такими дорослими чоловіками, мужніми героями. Чесними, готовими прийти на допомогу в будь-яку хвилину. Страшною ціною такою виборюється наше життя і наша свобода. Батьки загиблих військових згадують моменти з дитинства та останні розмови з синами. У першому класі чоловік був на роботі, прийшов на обід. Каже, зайшов в хату, а Сережі немає. Де Сережа? Пішов за сарай, а він пробував курити. Боже, він так злякався, страшне. Каже, вискочив, Коля його говоряє, Сережа, не біжи, не тікай. В общем, ну, після того він вже навіть не пробував курити, дуже хороша дитина був. Він приїжджав на поховання побратима, приїжджав прямо з завдання, ночі приїхав, сходив на поховання побратима і вечором поїхав. Це була остання розмова, я виїжджав по переулку, до сих пор пам'ятаю, як я дивилась. З мамою йому вслід. В телефонах назавжди закарбовані номери загиблих. Проте видалити їх, як і саму пам'ять про них, неможливо. І досі очікуєш на дзвінок чи повідомлення, говорять однокласники військових. Справжні друзі, справжні сини своїх батьків, справжні чоловіки у всіх розуміннях цього слова. І найголовніше – справжні герої. Вовчик – це був заводіло такий, що просто відірви голову можна було. А Сережка був спокійним, виваженим, дуже неправильним. Вірно сказав його побратим, що він був дуже відданий, дуже справедливий. Вова – син мого брата. Вони разом зростали з моєю донькою, говорить капелан Микола Слєдь. І він каже, пастир, помоліться. Завтра в мене екзамен. Я кажу, а чого ти так хочеш, щоб я помолився? Він каже, так не хочу, щоб було гірко моїм батькам. Солдат Володимир Черниш загинув 10 вересня 2023-го під час штурму поблизу міста Бахмут на Донеччині. Молодший сержант Сергій Іваненко загинув 10 листопада цього ж року під час виконання бойового завдання поблизу Авдіївки. Кожному був 41 рік.